Тернополі запрацював міський автовокзал. Тут, кажуть, наразі відновили сполучення лише у Тернопільському районі. Пасажирів досить мало, люди в основному цікавляться міжрайонними маршрутами, хочуть сполучення з районними центрами. Ну, наразі такого немає. Те, що нарешті транспорт пішов, пасажири задоволені. Кажуть, з ним простіше. Я не їздила в період карантину зовсім. Тільки перший раз сьогодні приїхала, отримала пенсію, оплатила комунальні послуги, їду назад додому. Ми в масках завжди остерігаємося, менше ходимо в людні місця. Аби придбати квиток у касі автовокзалу, пасажирів пропускають лише за умов дотримання карантину. У нас при вході, ви бачили, що стоїть відповідна людина, яка вимірює температуру пасажирам. В касі дозволяється тільки купляти квитки, розміщені біля кожної каси. В нас є відмітки, де відстань між пасажирами має бути 1,5 метра. Пасажири заходять в масках, касири працюють в масках, в рукавицях, де зрощин нас сюди. Внутрішньообласне транспортне перевезення пасажирів на Тернопільщині відновлять після тижневого моніторингу ситуації захворюваності на COVID-19. Ми поспостерігаємо тиждень часу, як себе поведе захворюваність після того, коли ми дозволимо внутрішньо районні перевезення. Якщо захворюваність не буде збільшуватися, якщо громадськість буде дотримуватися тих вимог карантину, які ми їм рекомендуємо, то, звичайно, ми далі будемо послаблювати карантин і дозволимо внутрішньообласні перевезення. Що стосується приміського залізничного сполучення, то його роботу обіцяють відновити з 1 червня. Там в них є 5 маршрутів. Це було зроблено для того, щоб «Укрзалізниця» підготувалася, щоб Тернопільська дирекція залізничних перевезень теж дала і внесла свої корективи в свою роботу із 1 червня, але це ж те все буде залежати від динаміки, від позитивної динаміки, буде відновлений рух приміського залізничного сполучення.